Фельдман екопарк кожного року відвідують близько 2 мільйонів людей, розповідають у мультикомплексі. Тепер він стає по-справжньому народним. Наглядова рада Міжнародного благодійного фонду Олександра Фельдмана ініціювала створення нового соціального проєкту. Ця програма розраховано абсолютно на всіх, хто хоче прийняти участь в розвитті парку. Ізначально парк був створений для людей, для їх духовного і фізичного розвитку, для повноцінного відпочинку на природі. Програма «Народний екопарк» – можливість для відвідувачів пропонувати власні ідеї щодо розвитку ландшафтного парку і потім втілювати їх у життя. Це можуть бути соціальні, спортивні або культурні проекти. Папа Римський благословил дубовую аллею высаживания в экопарке и на территории Украины. Сегодня очень много интересных вещей происходит, но, безусловно, глубокое убеждение основателя нашего фонда Александра Фельдмана, что важнейший участник развития этого проекта – это именно харьковчане, это жители Харьковщины. У рамках программы «Народный экопарк» розглядатимуться усі запропоновані ідеї. Автори планують зробити проект ще масштабнішим. Для цього консультуються з колегами із інших країн світу. Лариса Говина, агентство телевидения новости.